8.00 інформаційний ранок на телеканалі «Поділля Центр» триває. Про події на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук. Доброго ранку. 13 офіційних пляжів працює нині на Хмельниччині. Про це повідомив начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За його словами, при обстеженні пляжів фахівці управління враховували стан водного плеса і піску або іншого покриття, а також зважали на наявність фонтанів із питною водою. Перевіряли умови прибирання, збору та утилізації відходів, наявність туалетів та якість їх прибирання. Це місто Старокостянтинів, Полонне, місто Хмельницький, Нітішин, Волочиський район, Летичівський район і 4 пляжі в Кам'яніс-Подільському районі. За останні 4 роки збільшилося їх всього на 3. Це колись було їх 10, потім 12, на сьогоднішній день ми маємо 13 узаконених. Чи дотримані санітарні умови на Хмельницькому міському пляжі, сьогодні з'ясує моя колега Світлана Русіна. Більше про це вона розповість у наших вечірніх випусках новин. Частина південно-західного мікрорайону Хмельницького сьогодні тимчасово залишиться без водопостачання. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. З 10-ї години через проведення ремонтних робіт води не буде у житлових будинках на 4 вулицях – Хотовицького, Молодіжній, Інститутській та Тернопільській. Відновити водопостачання працівники Хмельницькводоканалу планують о 16-й годині. 1008 об'єктів масового перебування людей перевірили надзвичайники області, починаючи з 4 квітня. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Яцух. За його словами, обстежували дитячі оздоровчі заклади, дитсадки, школи, лікарні, розважальні заклади, а також магазини та супермаркети. В дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах було виявлено понад 14 тисяч порушень в області, з яких понад 4,5 тисячі було не усунуто з попередніх років. Що стосується торгівельних підприємств, то також було виявлено понад 1600 порушень, 600 з яких також не було усунуто з попередніх років. Разом з тим хочу зауважити, що керівниками об'єктів, на які подано позови, так і іншими керівниками об'єктів, є розуміння, практично у всіх випадках вживаються заходи щодо усунення всіх виявлених порушень та приведення об'єктів в належний стан. Перевірка об'єктів масового перебування людей в області триватиме до 27 червня, повідомив Сергій Яцух. Всього комісія обстежить 1488 об'єктів. Якщо виявлені у цих закладах порушення не усунуть, надзвичайники будуть звертатися до суду. Поетичну збірку «Час квітів» презентує завтра хмельницька поетеса та журналістка Наталія Поліщук. Над книгою, розповіла авторка, працювала 2 роки, у ній зібрані проза, вірші, а також короткі історії про те, як створювалися ці твори. Це друга збірка поезії Наталії Поліщук, перша із назвою «Метаформози», вийшла у 2016 році. Книгу «Час квітів» поетеса презентує у середу о 16-й годині в обласному літературному музеї. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех стала срібною призеркою міжнародних змагань з легкої атлетики в німецькому місті Десау, повідомили в Федерації легкої атлетики України. Її результат – 6 метрів 50 сантиметрів. До цього, нагадаю, спортсменка виграла міжнародні змагання з легкої атлетики серії Golden Fly в Австрії, де стрибнула в довжину на 6 метрів і 56 сантиметрів. Наразі ми прощаємося з вами. Наступний випуск новин дивіться вже о 8.30. Не пропустіть. Також наші оновлення на сайті та на сторінці у Facebook.